Голову чоловіка, тіло якого знайшли напередодні, й досі шукають поліцейські. Кропивничанин через 40 років таки дочекався свого житла. Та в Олександрівці не дали провести концерт гастролерам із Росії. Про це не тільки сьогодні розкажемо у випуску новин на каналі «Вітер». Вечір добрий. Обезголовлене тіло чоловіка посеред білого дня знайшла жителька селища Нового просто під власним обійстям. Жінка викликала поліцію. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом умисного вбивства. Особу загиблого ще не встановили. Нападників і знаряддя вбивства шукають. За неофіційними даними, приблизний вік чоловіка – 40-50 років. Він був без верхнього одягу, але у взутті, светрі і штанях. Голову поки що в пошуках ми шукаємо. На даний час призначені судово-медичні експертизи. В тому числі судово-криміналістична експертиза призначена. І за результатами висновків експертів ми можемо вже стверджувати з точністю і говорити про те, яким чином, який був механізм утворення даних тілесних ушкоджень. Уже 13 хворих на грип в області. За тиждень захворіло шестеро людей. У двох дітей і двох вагітних із Кропивницького лабораторно підтвердили вірус типу А. В Устинівському районі у двох дорослих діагностували грип типу А і Б. Жоден із хворих не мав щеплень від грипу. Всі вони наразі знаходяться у лікувальних закладах. За тиждень, що минув, також на Кіровоградщині, значно зросла кількість хворих на застуди і гострі респіраторні інфекції. На минулому тижні епідемічний поріг із захворюваності на гострореспіраторні вірусні інфекції та грип у Кіровоградській області перевищений на 23,6%. Епідситуація напружена, але контрольована на усіх адміністративних територіях нашої області. Про епідемію говорити рано, тому що про епідемію ми можемо говорити тоді, коли епідпоріг перевищений більше, ніж на 50%, і це триває більше, ніж 2 тижні. Тим часом медики радять жителям області, аби не підчепити вірус, часто мити руки, провітрювати приміщення, обмежити відвідування місць, де є багато людей, уникати контакту з застудженими, а хворих просять залишатися вдома. Уберегтись від грипу допоможе вакцинація. 40 років кропивничанин стояв у черзі на житло і сьогодні нарешті отримав квартиру. Тоді Миколі Козаченку було 22, нині він уже пенсіонер. І крім нього, з дружиною у двокімнатній Хрущівці зараз живуть двоє синів із власними родинами. Своєму щастю чоловік не може повірити. Вітаємо вас. Він перебував на квартирному обліку з 1981 року у загальній черзі. І на сьогоднішній день він отримав, вже його черга підійшла, він отримав на сьогоднішній день житло. Це квартира з вторинного ринку. На сьогоднішній день у нас на квартирному обліку за місцем проживання, тобто при виконавчому комітеті, перебуває 3093 особи або сім'ї. Два сучасних рентген-апарати передають у лікарню швидкої медичної допомоги у Кропивницькому. Придбали техніку коштом міського бюджету. Терміново встановити, змонтувати, обучити персонал і ввести в експлуатацію в рентген-відділенні і травмопункті лікарні швидкої медичної допомоги. Звільнили директорів двох департаментів облдержадміністрації. З посади директора департаменту агропромислового розвитку за власним бажанням пішов Сергій Коренюк. Його обов'язки тимчасово виконуватиме заступниця Марія Чорна. Також звільнили за власним бажанням директора департаменту екології природних ресурсів Олександра Ковтунова. Тимчасово його обов'язки буде виконувати заступниця Антоніна Хомич. Нагадаю, раніше голова облдержадміністрації Андрій Балонь підписав розпорядження про оптимізацію структури. Чи пов'язані ці звільнення з новим штатним розписом, посадовець не уточнив. Втім, повідомив, що наразі для деяких окремих структур шукають керівників. Конкурси будуть оголошені відповідно до того, як буде зараз підписано положення про діяльність з окремих структурних підрозділів. Я поставив конкретне завдання, щоб це відбулося на цьому тижні. І вже ми розпочали проведення цих конкурсних доборів. Не дали провести концерт кролікам жителі Олександрівки у своєму містечку. Володимир Мойсеєнко та Володимир Данилець, які визнали анексію Криму і брали участь у пропагандистських російських шоу, збиралися виступати у районному будинку культури 17 лютого. Активісти звернулися до керівництва району з проханням заборонити проведення концерту кроліків.
У листі пишуть, уже багато років гумористичний дует працює в Російській Федерації, де в своїх виступах принижує і висміює Україну. Це була ініціатива депутатів районної ради, депутатів селищної ради Олександрівки. Звернення було селищного голови з цього приводу. Тобто, враховуючи те, що така ситуація, то було прийнято таке рішення про те, що не надавати в оренду приміщення будинку культури. Дует «Кроліки» нині гастролює в українських містах. Серед них також є Олександрія. Раніше в інтерв'ю CBN тамтешні патріоти заявили, у місто російських пропагандистів не пустять. Втім, на сайті замовлень видно, що квитки олександрійці продовжують купувати. Кіно про Кропивницьке закликають зняти школярів міста. Мерія оголосила конкурс на кращу стрічку. Назвала його «Місто шанує минуле і з надією дивиться у майбутнє». Такою ж має бути і тематика відео. Хронометраж повинен становити не більше 10 хвилин. Критерії оцінювання – повне розкриття теми, художня майстерність, оригінальність. Роботи прийматимуть до 20 лютого у 314-му кабінеті міської ради. Краще відео покажуть на День міста. Нам буде дуже цікаво переглянути ці роботи, оцінити їх. Тобто будуть і призи, і дипломи, і грамоти за учасникам. Наразі це всі новини. Більше шукайте на сайті cbn.com.ua. Всього найкращого. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. У вівторок, 11 лютого, за даними синоптиків, очікується хмарна погода. Вночі помірні, вдень невеликі опади. На дорогах ожеледиться, вночі налипання мокрого снігу. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Місцями пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. У області температура повітря в день становитиме від 2 до 7 градусів тепла, вночі від 0 до 5 градусів із позначкою «плюс». По місту в день очікуйте від 4 до 6 градусів вище нуля, вночі буде від 1 до 3 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Погода швидко змінюється. Вже завтра в Україні буде тепло до плюс 11 градусів. Атмосферний фронт принесе нам опади, дощ та мокрий сніг. Тож уважно стежте за своїм здоров'ям та прогнозом погоди. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».